Тема сьогоднішньої розмови – доступні ліки. Таку назву має державна програма реімбурсації. Моя співрозмовниця Тетяна Кудик, директорка Західного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України. Вітаю вас, пані Тетяно. Вітаю. 2023 рік. Другий рік повномасштабного вторгнення. Як вплинули події і ситуація в країні на реалізацію програми «Доступні ліки»? Поточна ситуація в країні, сумніву, вплинула на здоров'я наших українців, особливо тих, що повернулися з війни, чи ті, що зустрічаються із іншими труднощами. Незважаючи на війну, програма медичних гарантій, зокрема програма «Доступні ліки», розширювалась і були введені новий перелік препаратів. Зокрема, у 2022 році, з початком повномасштабного вторгнення, нам вдалося ввести до переліку програми «Доступних ліків» препарати від Паркінсона, а також препарати для лікування хронічних захворювань легень, зокрема хронічно-обструктивний бронхіт та бронхіальна астма. У 2023 році ми теж не зупинилися, і на початку року було введено до програми доступних ліків імуносупресивні препарати, а також препарати для лікування знеболення для паліативних пацієнтів. І вперше за історію програми доступних ліків були введені медичні засоби, зокрема, це тест-смужки для лікування пацієнтів першого типу цукрового діабету. У 2024 році планується розширення програми доступних ліків на препарати від депресії і на препарати психотропні. Безкоштовні ліки отримувалися пацієнтами, які цього потребували, на підставі постанови 1303, які допомагали фінансувати із місцевих бюджетів. Тепер завдяки програмі медичних гарантій пацієнти мають доступ до медикаментів із програми «Доступні ліки», що зменшує фінансове навантаження на місцеві бюджети, а також пацієнт має можливість безпосередньо отримати цей медичний засіб в аптеку, яка знаходиться близько поруч його дому, де він проживає. І що дуже важливо зазначити, що під час повномасштабного вторгнення багато людей, на жаль, були змушені покинути свої домівки і переїхати на інші території. Отримати препарат чи можна за електронним рецептом, незважаючи, де ти прописаний і де ти проживаєш, тобто у будь-якій аптеці, яка знаходиться поруч біля цього дому. Це дуже зручно є для пацієнта, і фінансові навантаження, без сумніву, на родину зменшуються. Тобто це називається принцип екстериторіальності. Так. Давайте на прикладі Хмельниччини поговоримо більш конкретно про те, що це таке за програма «Доступні ліки» і які масштаби має ця програма. По всій Україні є понад 13 тисяч аптек, які мають договір з Національною службою здоров'я України, і безпосередньо вони отримують відшкодування за надані ними послуги. Якщо взяти Хмельницьку область, то в Хмельницькій області всього є 730 аптек, які мають договір з Національною службою здоров'я України. Як пацієнт може отримати електронний рецепт? Для того, щоб отримати медикамент, він звертається до свого сімейного лікаря або ж лікуючого лікаря. Лікар йому виписує рецепт електронний, де є певна кількість шестизначних цифр, яка приходить йому на телефон. З цим рецептом пацієнт йде до аптеки, де в аптеці можуть безпосередньо йому на підставі електронного рецепту видати медикаменти безоплатно або незначною доплатою. Хочу наголосити, чому безоплатно, а не безкоштовно, тому що безоплатно для пацієнта чи незначною доплатою, але за ці медикаменти сплачує кошти держава для пацієнта. А скільки виписано рецептів і скільки отримали ліки за цими рецептами? Тобто, скільки погашено рецептів на Хмельниччині? На Хмельниччині у сільській місцевості погашено лише 23% рецептів. У міській місцевості рецепти погашуються краще, оскільки у пацієнтів є кращий доступ до аптек. Це є майже досягає 90% погашення. Навіть у
тому прес-релізі, який випустила Національна служба здоров'я України, там були такі дані: 99% у місті отримали за рецептом лікарські засоби. Ми проводили аналіз в Хмельницькій області, зокрема, доступність до найближчої аптеки, де можна дістатися до аптеки, це є 5,3 кілометра. По Україні цей показник є 7,6 кілометра. Це доволі непоганий показник для Хмельницької області, але все ж таки, якщо глянути на мапу, ми бачимо великі зони пробілів, де аптек немає і пацієнти не можуть отримати ці медикаменти і отримувати доступне лікування. 125 тисяч виписаних електронних рецептів для сільських жителів, а з них тільки 23% змогли забрати ліки з аптеки за цими рецептами електронними. Що робити? Що з цим робити? Звісно, що нам, зокрема, і місцевій владі треба працювати над тим, щоб пацієнти мали доступність до цих препаратів, мали доступ до аптек. Яким чином ми можемо це зробити? Без сумніву, якщо оцінити, хто є власниками аптек в селах чи в невеличких містечках, це зазвичай є приватні аптеки або ТОВ. Тобто, очевидно, потрібно створювати можливості і умови цим підприємцям, які можуть відкривати аптеки в селищах і містечках, і щоб людина мала можливість отримувати ці ліки безкоштовно і був до них доступ. Чи бувають якісь перевірки, планові, позапланові? Національна служба здоров'я України в цьому році вже розпочала автоматичний моніторинг. Цей моніторинг стосувався безпосередньо виконання вимог до договорів, а зокрема це вимога до персоналу. Цього року ми вже маємо постанову, якою будуть розпочинатися моніторинги. Тобто це іде послідовна і покрокова робота, і ця робота буде продовжуватися активно, щоб заклади охорони здоров'я виконували вимоги щодо договору з Національною службою здоров'я України, а українці мали можливість отримувати доступну і безоплатну медичну послугу. Цікаво дізнатися, оті медичні препарати, лікарські засоби, які використовують під час лікування, має приймати пацієнт в стаціонарі, вони, на них теж виписуються електронні рецепти, чи вони входять у тарифи на медичну послугу? Якщо пацієнт знаходиться в стаціонарі, в вартість пакету включуються медикаменти і засоби медичного призначення, які пацієнт має отримувати згідно національного переліку. Наскільки, навіть не можу сказати, моральним чи правомірним, як це визначити, можна вважати те, коли лікарі кажуть, ну це такий лікарський засіб, він не дуже вам може допомогти, підіть, ну купіть інший засіб. Дуже дякую за це запитання. В програмі медичних гарантій, коли є перелік препаратів, там визначена є діюча речовина. І дуже часто ми чуємо те, що це погані препарати, тому що держава нічого не може дати доброго, це є крейда. Але якщо добре переглянути цей перелік з тих 500 препаратів, які є у переліку, можна побачити там доволі дороговартісні препарати, які є не виключно українських фармацевтичних виробників, а також і закордонних. І пацієнт може собі обрати, з якою чи безкоштовно, чи з якою доплатою він може отримати цей медичний засіб. Так що тут питання внутрішньої комунікації і бажання лікаря допомогти пацієнту. Якщо я вас правильно зрозуміла, то виписуються електронні рецепти на діючу речовину, а не препарат якоїсь марки, ну, якісь пігулки чи ще щось. Саме так, виписується препарат на діючу речовину, а пацієнт, коли він приходить в аптеку, він може собі самостійно обрати, якої торгової марки препарат він може собі придбати. Електронний рецепт діє протягом 30 днів, оскільки пацієнт має обов'язково повторно звернутися до лікаря, щоб лікар мав розуміння, як саме цей препарат
працює у цього пацієнта, чи є покращення стану, чи потрібна корекція дози і таке інше. Власне, програма «Доступні ліки», вона в першу чергу була спрямована на пацієнтів із хронічними захворюваннями, які потребують щоденного прийому препаратів. Як цукровий діабет, як цукровий діабет, як захворювання серцево-судинної системи, зокрема артеріальної гіпертензії, як хвороба Паркінсона, як епілепсія. Ті, хто не здужує на цукровий діабет, знають, що ті смужки потрібні щодня, і то не один раз. Чи покриє потреби цих хворих та пропозиція, яка закладена в програму «Доступні ліки»? Ті смужки – це є засоби медичного призначення, і Національна служба здоров'я України цього року вперше спробувала і буде закуповувати в аптеках цю послугу. Вони різних виробників? Тест-смужки є різних торгових виробників. Зокрема, в програму медичних гарантій війшло 23 торгових назви. Дві з торгових назв можна отримати безоплатно, всі решту з незначною доплатою, в залежності від торгової марки. Звичайно, що цього є недостатньо. Ми будемо рухатися в цьому напрямку, оскільки тест-смужки програми медичних гарантій в цьому році зможуть отримати лише пацієнти, які страждають цукровим діабетом першого типу. Станом на сьогодні виписано 14 рецептів, 4 з них вже є погашено. Угу. Тому будемо рухатися в цьому напрямку, щоб ці пацієнти мали можливість вимірювати рівень свого цукру в крові, а це потрібно робити не менше 5 разів на добу. Угу. І цей рецепт буде діяти впродовж 30 днів, для того, щоб можна було далі коригувати стан пацієнта. Якщо раптом є якесь порушення, чи то воно дійсно є, чи пацієнту здається, що воно є, куди звертатися людині для того, щоб з'ясувати цю ситуацію? Якщо у пацієнта є наявне електронне скерування на медичний препарат, який є у переліку доступні ліки, пацієнту не мають права відмовити. Коли пацієнту відмовляють у тому, щоб він придбав препарати за програмою «Доступні ліки», у нас є гаряча лінія Національної служби здоров'я України 1667. Пацієнт може звернутися і просигналізувати про те, що йому було відмовлено. Окрім того, пацієнт має можливість зайти на сайт Національної служби здоров'я України, де в нас є аналітичні панелі-дашборди, де чітко відображено кількість аптек по Україні і безпосередньо, які працюють за програмою «Доступні ліки». Це є в відкритому доступі, будь-яка людина, громадянин України, має можливість зайти і ознайомитися з цією інформацією. Чи маєте інформацію, на що скаржаться пацієнти? Найбільше скарг, на що скаржаться пацієнти, що в них немає можливості якнайближче дістатися до аптеки, щоб придбати ліки. Тобто тут є проблеми, власне, з сільськими мешканцями. Національна служба здоров'я України відшкодовує вчасно аптекам кошти, які є у програмі «Доступні ліки». І, звичайно, що кожен пацієнт хоче, щоб перелік доступних ліків розширювався, і кожен, маючи якусь певну недугу, бачить і має потребу в тому, щоб саме цей препарат, яким він користується, був у програмі «Доступні ліки». І сподіваємося, що Національна служба здоров'я буде далі розвиватися і будемо працювати в цьому напрямку.